Сьогодні, 1 квітня, до поліції звернулись представники окружної виборчої комісії номер 129, що розташована в адміністрації центрального району Миколаєва, та повідомили про те, що невідома жінка вкрала один з протоколів дільничої комісії. Члени дільничої комісії повідомили, що вони стояли у черзі здавати протоколи до ОВК, коли до них підійшла невідома жінка, представилась членом окружної комісії та попросила надати протокол підрахунку голосів. Члени ДВК власноруч передали пакет, вона його розпакувала та витягла один протокол. Наказала чекати та пішла. З місця події жінка поїхала на таксі. Тільки тоді члени дільничої комісії зрозуміли, що їх ошукали. У нас близько 6 ранку сталася надзвичайна ситуація, коли співробітники поліції, які повинні були супроводжувати членів ДВК, які приїхали здавати протокол про підсумки голосування, можливо, десь не догледіли, але у жінок вирвали з рук пакет, вирвали з нього один протокол про підсумок голосування і зникли в невідомому напрямку. Ми викликали поліцію, поліція проводить своє розслідування цього правопорушення. Ми зі свого боку вилучили усю документацію, що була привезена, вилучили порушений сейф-пакет із залишившимся протоколом. Все це запечатали і залишили для повторного проведення підрахунку. Наразі вирішується питання про порушення кримінального провадження за частиною 1 статті 157 Кримінального кодексу України. Це є перешкоджання здійсненню виборчого права, що карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Правоохоронці встановлюють ці обставини події та особу жінки, а бюлетені вказаної дільниці підлягають повторному перерахунку в повному складі дільничної виборчої комісії.